Усім привіт! Це програма Монітор Ньюз. Говоримо про олімпійські новини, новини із Ріо. І головна новина попереднього дня змагального, який буквально декілька годин тому закінчився. Це срібна нагорода команди українських шаблісток. У фіналі наші дівчата поступилися росіянкам, але ми їх вітаємо з тим, що принесли. А вони у скарбничку збірної чергову срібну нагороду. Аліна Комащук, Олена Кравацька і Ольга Харлан. А також запасна Олена Вороніна пробилися до фіналу і з рахунком 30-45 поступилися росіянкам. Але грізна команда у Росії на цих іграх. Наша команда, яка була чемпіоном у цій дисципліні в Пекіні 2008 року, і зовсім інший вигляд має, оновлена. Ну і ця медаль срібна вважається звичайно успіхом. Тож, дівчат, ми вітаємо. Це. Третя срібна нагорода у збірної України і загалом четверта на цих іграх. Могла бути іще одна медаль у нашої команди: наш прапороносець, відомий стрілець, знаменитий стрілець Микола Мільчев, олімпійський чемпіон, вийшов до медального поєдинку. Ну і він боровся за. Бронзову нагороду в бронзовому фіналі у стрільбі на круглому стенді він змагався із представником Кувейта, який виступає під Олімпійським прапором на цих іграх, як і усі представники Кувейта Абдулою Айрашидом. Ну і Мільчев, на жаль, поступився своєму супернику. Той відстрілявся ідеально. У Мільчева були зовсім незначні. Похибки, ну і ці похибки зіграли на руку е, суперникому Миколи Мільчева. 16-14 перемагає е, спортсмен з Кувейта, Ну і е, виправдалося це прокляття, підтвердилось вкотре прокляття е, прапороносців збірної України. Знову прапороносець залишився без нагороди. Хоча е, Микола був дуже близьким до того, аби е, якраз от е, перекрестити всю цю історію, ну і написати нову сторінку. Історії для препереносців збірної на Олімпійських іграх. Йдемо далі. Далі про велотрек. Ну і е, тут у нас Любов Басова е, вийшла до фінального заїзду в жіночому Кейріні, і вона стала у підсумку п'ятою. Непоганий результат. З другої спроби пробилася до фіналу наша триковичка, так як у першому. На своєму заїзді на іграх вона не фінішувала. Ну і підсумок вважаємо успішним. Тут чемпіонкою стала Голландка, також на подіумі Великобританія та Австралія, четверта спортсменка з Росії. Ну і наша Любов Басова стала п'ятою. У важкій атлетиці також напередодні у фіналі була наша людина, навіть дві людини. У групі Б в категорії до 94 кілограмів 20-річний Володимир Хоза виступав, а в групі а, Дмитро Чумак, який є бронзовим призером чемпіонату світу після того, як ця нагорода дісталася йому завдяки тому, що суперники були на допінгу спіймані. Так от, якраз Дмитро Чумак вище опинився у підсумку. Він із шостою сумою закінчив змагання 387 кілограмів його сума. Ну, а у переможця, у іранця, Сахраба Мураді 403. Володимир Хоза, 9, 375 кілограмів його сума. Ось такі результати. Наших важкоатлетів за підсумками вчорашнього фіналу. На жаль, не буде у фіналі Олімпійському у легкій атлетиці в потрійному стрибку нашої знаменитої Ольги Солодухи. Ольга Солодуха боролася із собою, і з вітром напередодні в секторі і показала результат 13 метрів 97 сантиметрів. Цього не вистачило їй для того, аби. Пройти далі. 18 результат. У 12 кращих українка знаменита не пробилася. На жаль, далі намагалася пройти, але не пройшли у спринті. На 100 метрах наші Наталя Погребняк та Олеся Повх. Вони не були представлені у фіналі. Дійшли до півфіналу, що також, звичайно, є. Дуже непоганим результатом для українських представників спринту. Ну і фінал уже також відбувся. І у фіналі перемогу здобула представниця Ямайки. Ось вона, Елейн Томпсон. Елейн Томпсон стала чемпіонкою. А Шелі Енн Фрейзер Прайс не зуміла. Стати триразовою чемпіонкою, вона лише бронза. У Торі Бауї із Сполучених Штатів Америки. Срібна нагорода у цій дисципліні. Ось так склався жіночий спринт. Сенсаційна новина для Пуерто-Ріко та і для усього олімпійського спорту, для тенісу. Перше золото в історії Пуерто-Ріко. Напередодні здобула Моніка Пюїк. Вона виграла жіночий фінал 6-4, 4-6, 6-1 у її поєдинку із німкеною Англій Кербер. Ну і тепер пуерто може цілий олімпійський цикл радіти, адже нарешті у цієї країни з'явився олімпійський чемпіон, олімпійська чемпіонка у жіночому тенісі. 23 рази вже чемпіоном був і, і, мабуть, на цьому зупиниться, судячи з того, що буде завершувати кар'єру легендарний плавець Майкл Фелбс. А сьогодні він із естафетною командою завоював чергове золото. Плавці завершили свої змагання. і От якраз в комбінованій естафеті Майкл Фелпс разом із своїми партнерами встановивши рекорд олімпійський на Дистанції 400 метрів комбінована естафета відбувалася 3.27.95 Тепер час рекордний для олімпіад. Ну і разом із американцями, британці і австралійці тут нагороди здобули. Британці достатньо несподівано і навіть сенсаційно, можна так сказати, на другому місці фінішували. До ігрових видів спорту, до баскетболу тут е, тривають, як і в інших ігрових спорт, е, видах спорту, е, триває е, попередня стадія, у футболі там вже плей-офф розпочався. У баскетболі груповий раунд і е, поєдинок двох учасників фіналу останнього євробаскету. Е, ви, окремі, Чемпіони Європи ні? іспанці розтрощили фіналіста Євробаскету. Литву 109-59 плюс 50 очок. Неймовірний результат насправді. Ну і литовці до цього матчу не знали поразок, а от іспанці якраз два перші матчі на Олімпійських іграх програли. Але вже двічі виграють у литовців, вигравши достатньо серйозно реабілітувалася перед своїми вболівальниками іспанці, і продовжують вони нарощувати оберти. А знову до велотреку звернемося. У велотреці вже є декілька світових рекордів. І Ось найсвіжіший це світовий рекорд від британок у командній гонці переслідування. Двічі поновили рекорд британки Кейті Арчибальд, Лаура Трот, Еліонор Баркер. І Джоанна Раусел, і вони зуміли виграти олімпійське золото зі світовим рекордом 4-10-236 тисячних. Тепер він цей рекорд. Саме Цей час є орієнтиром для інших спортсменів. Американки тут срібні, а Канада виграла у Нової Зеландії дуелі з Новою Зеландією бронзу. І ще про наших, які. Уже припинили свої виступи на Олімпійських іграх. Тут будемо говорити про стрілців. Роман Бондарук і Павло Корестельов не пробилися до фіналу змагань зі стрільби з швидкісного пістолета з 25 метрів. Бондарука 11-й результат. У Корестельова 16-й. Хлопці закінчили свої виступи у цьому виді на Олімпіаді. А про тих, хто пройшов далі із наших, стрибки у воду в басейні в Ріо, який зазеленів, воду спустять і чисто наберуть. Це вже офіційно організатори ігор повідомили, тому що після того, як вода зазеленіла, вона і ще й пахнути погано почала. Тепер все буде добре. І сподіваємось, що Олені Федоровій якраз от дістанеться чиста вода і нічого не завадить їй. У фіналі за стрибків з триметрового Трампліна, куди вона кваліфікувалася з восьмого місця. А ось Анастасія Недобіга, 18-й результат показала, вона зрозуміло далі не пройшла. Далі пройшла в олімпійському легкоатлетичному турнірі Ольга Земляк. Ольга Земляк у бігу на 400 метрів пройшла до півфіналу. З 11 результатом серед 57 учасниць кваліфікації, ну і вболіваємо за Ольгу, як і за інших наших спортсменів в черговий олімпійський день. Поки що дивимось медальний залік, як він виглядає зараз після завершення змагань, поки у Ріо відпочивають. Ми рахуємо нагороди у американців плюс 11 нагород за один змагальний день. Тепер їх загалом 61, 24 золоті, 18 срібних, 19 бронзових. Китайці, які раніше другими йдуть, у них 13 золотих, у британців 10 золотих. Ну і поки що більше до десятки в плані нагород найвищого гатунку ніхто не дістався. Наші на 45-му місці збірна України три срібні медалі, одна бронзова. Сергій Куліш, нагадуємо, в стрільбі, зробив срібло так само, як Олег Вірняєв у спортивній гімнастиці в абсолютній першості. Ну і найзвіжіша наша нагорода срібло жіночої команди шаблісток. Також згадаємо, що Ольга Харлан, шаблістка, наша, індивідуальну бронзу здобула. Ось такі наразі. Результати, ось так виглядає медальний залік. Олімпіада триває, ну і триває Олімпіада на XP. Залишайтесь з нами, стежте за Олімпійськими іграми в Ріо-Жанейро, де зокрема в програмі Monitor News. Ну і також не забувайте про наше ток-шоу. Воно і сьогодні, як завжди, о 10 й розпочнеться. В гостях буде Олена Хомрова. Залишайтесь з нами. На все добре. Бувайте!